Прогноз погоди на п'ятницю, 21 квітня. Схід сонця – 5 година 50 хвилин. Захід – 19 година 50 хвилин. Місяць у рибах – 25-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 0,9 в Миколаєві був зафіксований у 1953 році, а найвищий – плюс 28 у 1950 році. А ось якою буде погода 21 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 21 квітня 2017 року у Миколаєві та області хмарна погода протримується увесь день. Вранці та вдень очікується дрібний дощ. Ближче до вечора йому на зміну прийде дощ зі снігом. Вітер південно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищиться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 773 мм тутного стовпчика. Вологість повітря залишиться високою – 73%. В Миколаєві нічна температура плюс 1 градус, а вдень плюс 7 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 0 до плюс 3 градусів. А вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках від 1 до 7 градусів з позначкою плюс. Це був прогноз погоди.